Руслан Кошелинський, до вас запитання. Ну, напевно, продовжити не те, що говорив пан Єлейко про Зеленський. Яскравий націоналіст, так, це звучить поки що вдоволі, скажімо так, незрозумілі і чи реальні перспективи, побачимо. Перший рік, і це показують рейтинги Зеленського останні, які далі є високими. Попри ті помилки, попри невиконання дуже багатьох обіцянок і так далі, тому подібне, ну, по суті, українська держава цей кредит довіри не вичерпала. Так, можливо, це був рік випробувань, так, і рік на те, щоб Зеленський в цій посаді відчув себе краще. Можливо, так думають українці. Як ви гадаєте, чи рік другий для президента Зеленського буде також таким, що люди, більшість людей не будуть помічати якихось певних огріхів в його команді і так далі, і рівень довіри до президента буде триматися? Ну, я хочу товариству, щоб ми чітко сказали, а обіцянок теж не було. Були метафори. Ну, ми виокремили обіцянки. От це не обіцянки. У нас на екрані є, давайте будемо дивитися. Будьмо щирі, це не обіцянки. Згадайте, це були метафори. Є програма. Була весна, будемо садити. Закінчення там бідності і так далі. Це не було. Єдина його обіцянка, що я один раз іду на президента. От єдина обіцянка, і надіюсь, він її виконає. Більше обіцянок він не давав, це метафора, а ви собі додумуйтеся. Чи ця людина зможе? Поки що не видно, щоб там хоч щось можна було зробити, бо вона не має з чим і з ким робити. Оця постійна ротація і намагання втілити, прочитавши чергову написану хорошу статтю через екран телебачення, так воно зараз дає своє. Вони втримують рейтинг постійними спілкуваннями через екран з телебачення. Вони це вміють робити, як професійні люди цього фаху. Все решта, те, що би мав робити президент, робиться не фахово. Ось у чому є проблема. Чи зможе ця людина перевтілитися за наступний рік і стати професійним політиком, професійним президентом? Ну, можливо, але я мало в це вірю, щоб людина в такому віці могла кардинально змінюватися. Людина давно вже сформована зі своїми цінностями, зі своїми. Хоча в політиці ми бачимо кульбіти, коли людина могла мати одні погляди і кардинально їх змінити, враховуючи політичну кон'юнктуру. Там з лівих на праві. І таке буває в політиці України. Але це треба бути професійним політиком. Чи зможе пан Зеленський стати професійним політиком? Навряд. Давайте все-таки подивимося ось ці обіцянки. Тобто це те, що взято з програми, те, що було в виступах і на стадіоні, тоді, коли він ще був кандидатом, і вже потім на початках. Припинити війну, звільнити всіх військовополонених, закон про народовладдя, подолати епоху бідності, боротьба з корупцією, підняття пенсії, повернення заробітчан в Україну, нікумівству, реформа судової гілки влади, розвиток внутрішнього виробництва. Це те, що досі не вдалося виконати президентові Зеленському. До пана Балкуна питання. Як ви гадаєте, у цьому році, у другому році нової влади президента Зеленського, які з цих обіцянок потрібно втілити? Не вдасться, а потрібно втілити? Колонку. Шановні друзі, це є процес, це не є одномоментна ситуація. Президент не чарівник. Від його одного слова не зміниться яка ситуація. Це є процес на довгий період, не 5 років. Ми указ президента. Крім того, закон парламенту. Дуже багато законів прийнято, які вже працюють. З тієї сторони видно. Кнопкодавство, недоторканність, імпічмент, новий виборчий кодекс. Це є конкуренція. І кожен політик думає про рейтинг. Це нормальне явище в цілому світі. Інакше не буває. І кожен політик своїй силі є певним артистом навіть. А те, що на даний час президента підтримує 44% мешканців України, і з них практично багато львів'ян теж великий рейтинг довіри. Я вважаю, що він і далі буде на тому самому рівні, а може і більше. Микола Савєлів. Наступний рік Зеленського буде важкий насамперед для нас всіх. І левова заслуга в цьому самого Зеленського і його оточення. Тому що я не говорю зараз про коронавірус, який зробив економічну ситуацію важку в всьому світі. Це реформи, які не здійснюються, реформи, які не будуть здійснюватись, тому що це президент-голограма. Він виступає на телебаченні, він, здавалось би, і є, а насправді його нема. Ніхто не знає центр прийняття рішень, ніхто не знає його, в нього немає, всі, він каже, я не маю часу мислити стратегічно. Та він не має часу і мислити тактично.
Більше того, він і то, що не має часу, і не має таких здібностей мислити стратегічно і тактично. Дуже добре пан Балкун сказав, знаєш, він частково кожен кандидат – артист. Це є програма на 5 років, не треба вірити, але все це треба було сказати перед виборами. Тоді би не повелися на цю людину-голограму і за неї би не проголосував. Можливо, би стало президентом чи Порошенко, чи тодішній кумир пана Бувкона, пані Тимошенко. Але ніколи би за це не проголосували, тому що це наразі структура, це субстанція, яка нічого не вирішує, нічого не втілює і головне, ні за що не відповідає. Чому? Тому що він нікому нічого не винен. І він всіх попереджав перед виборами. Просто ніхто не почув і не хотів почути. А 44% – це люди, які далі, попри те, що вони вже дорослому віці, вірять в казку. Ну, може, це плюс для них, але для держави це мінус. Нас чекає величезний рівень безробіття, нас чекає вал злочинності, це однозначно. Нас чекає розкриття нових корупційних схем, тому що те, що говорить Зеленський, біля мене приходять люди своїми схемами, вони їх все одно якось втілюють, але без Зеленського, або без відома Зеленського. Або настане час, що буде і з відома. І боротьба з олігархатом – це просто смішно. Тож казав пан Білецький, я перепрошую, ти не то, що олігархів не зміг не посадити, ти навіть Свинарчука не зміг посадити. Тому ти почав боротися з звіробоями, з фединами. Ну, хоч когось ж треба посадити, щоб показати результат своєї роботи. А результати я не бачу.